Вітаю! Сьогоднішній огляд розпочну з Одеси. Влітку курортна Одеса стає ще більш привабливою для крадіїв та грабіжників. Втім, звісно, грабіжники не розбирають, місцевий ти чи турист. Головне, що цілий більше. Цього разу постраждали дві жительки Приморського району. Мені звісно, ранні мені чоловік двигався по мені в моєму управлінні. Потім різким движенням сорвав з моєї шиї цепочку і збіжав. Цю жінку і її подругу пограбували на вулиці. Грабіжника наздогнати не вдалося, тож панянки вже не розраховували ні на що. Але все ж таки до поліції звернулися. Але їм пощастило. Грабіжник вирішив одразу продати викрадене. Сорвав свою цепочку, побіжав через парк. Там я переоділася. Вещи старые выбросил в альфатор. После этого решил сдать кулон и был задержан сотрудниками полиции. Як бачите, навіть зміна одягу не врятувала зловмисника. Зараз фігурант перебуває у слідчому ізоляторі. Відповідно до санкцій статті йому загрожує покарання від 4 до 6 років позбавлення волі. Грабіжник не встиг продати усе, тому частину прикрас одній жінці повернули. Інші поліція обіцяє знайти. Ви можете подумати, що грабіжнику з цієї історії реально не пощастило, адже його одразу спіймали. Але зараз я вам розкажу наступну подію, і цей герой точно отримав би титул невдахи. Ця ситуація сталася теж в Одесі. Чоловік, схоже, придумав собі бізнес. Він викрадав номери з автомобілів. Підозрює, що потім хотів повертати їх за винагороду. Але щось пішло не так. Чи то через неуважність, чи то через темінь на вулиці, але чоловік намагався зняти номер з автівки, коли всередині був водій. Я услышав, як ти ламаєш. Та ні, я показала. Що це таке? Не показалося, що... Що значить показалося? Мене обурило навіть відео. Я уявляю, що відчув сам водій, коли з його автівки при ньому ж намагалася зняти номери. Так радій не здавався, запевняв, що кермувальнику все здалося. Ти що, я збираю картоплю? Що це за я картоплю? Какого вона оторвана? Я не знаю. Я услышав, як ти зламав. Взагалі ця схема дуже популярна серед крадіїв. Майже щотижня на нашу сторінку в Інстаграмі надсилають подібні історії. І, на жаль, вони не закінчуються щасливо для водіїв. І наостанок розповім вам про ще одного зухвалого крадія з Житомира. Але номери та прикраси його не цікавили, він замахнувся на державний прапор. Чоловік підійшов до будівлі і вирвав його. Схоже, трошки не розрахував свої сили та впав разом із викраденим. І хоча він все ж таки підвівся і втік, на камери спостереження все одно потрапив. І це відео побачили поліцейські та встановили головного героя. Він навіть намагався пояснити свої дії. Пішов по вулиці і патріотизмом щось мені завіяло і вирішив зняти флаг. Не впевнена, що чоловік правильно розуміє значення слова патріотизм, але, схоже, розуміє, що вчинив негарно. Я каюсь, що так некрасиво вийшло. А куди потім ти його дів? Ілі подарив комусь, ілі десь в судну. А може, оставив десь в землі. Там висота висока була, я просто місце з ним упав. Крадій зізнався, що був випивший, а його мама ще й розказала, що у чоловіка проблеми з алкоголем. І час від часу жінка страждає від агресії сина. Тож відповідати чоловік буде не лише за викрадений прапор. Як бачите, в житті буває різне. Та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.